Удар по російській економіці. Євросоюз презентував 8-й пакет санкцій проти Росії, який, зокрема, посилить контроль за спробами Москви обійти уже запроваджені обмеження, розширить список товарів, які заборонено купувати у Росії та продавати їй. А ще ЄС готується до майбутнього обмеження ціни на російську нафту. У 8-му пакеті затвердять правову базу, щоб з юридичного боку комар носа не підточив. Одним словом, Європа продовжує карати Москву за розв'язану війну проти України, поступово затягуючи зашморг на шиї Кремля. А тут ще й сам Путін вирішив допомогти, оголосивши мобілізацію. Впливове видання Bloomberg пише, що це рішення пришвидшить падіння російської економіки, бо ті, хто мав цю економіку рятувати своєю працею, сотнями тисяч тікають з країни або з заводів та офісів відправляються на фронт. Шансів повернутися додому живими чи неушкодженими у них – небагато. Катерина Павловська зараз покаже, чому. Вітаю, мене звати Катерина Павловська. З вами «Факти тижня». Тут ми аналізуємо ключові події останніх днів, аби розуміти, що буде далі з нами, з країною. Тож, аби бути в курсі подій, підписуйтеся на наш канал. А зараз поговоримо про мобілізацію по-російськи. Батальйон Тбілісі. Як диванні патріоти Росії обживаються в Грузії, Казахстані та Вірменії? Прокляті окупанти! Чи в небезпечні амбасадори руського міра для країн, які їх прийняли? Росія! Операція «Розстріляти воєнкома», безпробудне пияцтво, підпали військкоматів та інші особливості національної мобілізації. Жон, дівушек, матерів, просіть прокладки! Протести в Дагестані. Та сталінський досвід, як Путін проводить етнічні чистки під виглядом мобілізації. У винужній стране. А також, наскільки небезпечні сотні тисяч російських зомбі, яких вже кинули на обій до окупованих частин України. Ексклюзив «Фактів тижня» з аналітиком Американського інституту вивчення війни. Цей розстріл стався ледь не в прямому ефірі. Шоковані люди розбігалися у всі боки. Таким своєрідним способом 25-річний житель Усть-Ілімська Іркутської області відповів на путінську мобілізацію і випустив 6 куль у керівника місцевої призивної комісії. В інших містах Росії проводили тихі диверсії. За цей тиждень там підпалили майже 50 воєнкоматів. Сожгли наш воєнкомат. Собачі. Перша хвиля буде смертники. Це було зрозуміло одразу, і багато експертів про це казали, в тому ж сенсі, що треба було затикати дірки. Але навіть я не мог собі уявити, що вони їх день в день відправлять на фронт. Але так і сталося. Ось тремтячим голосом свіжомобілізований, який вже встиг потрапити в український полон, розповідає свою коротку історію участі у війні. Я, Пашков Олексій Владимирович, 77-го року, призван воєнним московським воєнкоматом 21 сентября 2022 року в ряди Совєтської армії. Яку Совєтську армію? Ой. Пашкову ще дуже пощастило, адже він потрапив у полон, а не в могилу. Але так пощастить точно не усім. Очевидно, усвідомлюючи це, майже зі сльозами на очах, інші горе-бійці записують ось такі звернення. Всім привіт, на зв'язку перший танковий полк. Нам офіційно сказали, що підготовки перед відправкою в зону бойових дій не буде. Ані підготовки, ані можливості відкосити. Представники військкоматів одразу заявили, братимуть усіх, незалежно від віку і стану здоров'я. Позвонкові, грижі, пластини в голові і так далі, це значить, ви призиваєтесь во время мобілізації, все одно підлежите їй. Тож лави армії, що називала себе другою у світі, часто поповнюються ось такою совістю нації. Застегніть йому портки, а? Боєць невидимого фронту, давай ми одягнемо. Не позорить російську армію. Їх поселили, де доведеться, а набори першої медичної допомоги закликали повитягати з жіночих косметичок. Аптечка, аналогів якої дійсно нет. Так, мужики, тільки не ржать. Жон, дівушек, матерів, просіть прокладки. Самі дешеві прокладки плюс самі дешеві тампони. Тампони, знаєте, для чого? Нет, кровь останавливать. Откуда? Пулевое ранение, прям туда вводите и все, начинает разбухать и придавливать стенки.
Зброя теж залишає багато бажати. Пацанам, танкістам, таку шляпу видали. І ржаві автомати Калашнікова – це хоч і привід для сміху, але ще не означає, що вони не боєздатні, якщо їх відмете. Але це дає нам іншу важливу інформацію, як, ймовірно, зберігаються набої. Бо ржаві набої стріляти вже точно не будуть. Усе це, звісно, типовий російський абсурд, над яким так само іронізували і на початку повномасштабного вторгнення. Але окупанти змогли захопити значну частину наших територій, тому, очевидно, не треба недооцінювати їх і зараз. І чим довше вони будуть їх готувати, тим більшу небезпеку вони будуть для нас становити. Ну, в більшості своїй навчання повинно тривати не менше півроку, це навчальний період для молодого бійця або для мобілізованого. Ну, принаймні, хоча б 3 місяці. З перших днів усім стало зрозуміло, що ця мобілізація ж ніяк не часткова. Очевидно, що Путін намагається взяти не якістю, а кількістю. На сьогоднішній день є відомості, що до кінця року вони хочуть відмобілізувати як мінімум 500 000 осіб. А на наступному ще 500 000, ітого 1 200 000. Збирати таку кількість людей здебільшого почали із національних меншин. Чимало експертів відзначили, що Путін взяв на озброєння сталінські методи, під шумок мобілізації вирішив провести етнічні чистки, в тому числі серед кримських татар. Особливо гучні протести так звана могилізація викликала в Дагестані. Про те, що більшість росіян не збираються йти на війну, стало зрозуміло у перші ж дні. Дорога до московського аеропорту Внуково перетворилася на суцільний багатокілометровий затор. Попри те, що квитки зросли в ціні подекуди ледь не вдесятеро. Шоковані казахи демонстрували порожні літаки, що летіли у бік Москви, хоча у зворотній бік все було забито. В Росію самолет пустой. Чимало чоловіків призовного віку помітили і на фінському кордоні. Майже одразу країна заборонила в'їзд росіянам. Тікали в Казахстан, Узбекистан і навіть Монголію. А на кордоні із Грузією, частину якої росіяни окупували, вони стояли по 4 дні. Із нашвидкоруч зробленими юртами для тимчасового життя та горами сміття. Велич імперії у всій красі. При в'їзді росіянам доводилося здирати літру Z зі своїх автівок, ховати татуювання і навіть так пропускали на усіх. Однак і інших не чекав в країні теплий прийом, розповідає нам грузинський політолог Гела Васадзе. Слава Росії, говорять! Їжджайте свою Росію, прокляті окупанти! У Грузії сотні тисяч переселених осіб з Абхазії та так званої Південної Осетії. Вони є біженцями у власній країні. Зрозуміло, що їхнє ставлення до росіян вельми негативне. Опозиційна політикиня Нона Мамулашвілі навіть закликала закрити кордон. Адже будь-яке скупчення росіян завжди викликає у Путіна маніакальне бажання захищати їхні права та створювати квазіреспубліки. До Грузії заїжджає дуже багато молодих чоловіків. Більшість з них спортивної статури, деякі коротко стрижені. І взагалі-то немає жодних гарантій. Я думаю, що серед них, звичайно ж, співробітники російських спецслужб. Це загроза національній безпеці. Знаючи імперські замашки та підступність Росії, грузини побоюються, що ці молодики можуть створити сплячі агентурні осередки і облаштувати конспіративні квартири, як ті, що на початку війни сотнями виявляли в Києві. Крім того, через те, що росіяни ввезли велику кількість валюти, грузинський ларі відносно долара значно просів. Звісно, ціни на все зросли. Від оренди квартир і взагалі квартир до продуктів харчування. З одного боку, це якби імпульс економіці, а з іншого, це створює соціальну напругу у суспільстві. Попри те, що багато росіян призовного віку втекли, все одно вдалося мобілізувати більше 100 000 людей, заявили в українському генштабі. Як це може вплинути на хід війни, факти тижня ексклюзивно запитали у аналітика Американського інституту дослідження війни.
війни Джорджа Бароса. Ви можете взяти 500 тисяч солдатів і змусити їх працювати незалежно один від одного, не маючи хорошої координації. І вони будуть неефективними. Ви можете взяти цих же 500 тисяч солдатів і навчити їх діяти у структурах загонів, взводів, супроводу, батальйонів, полків, бригад і гарно їх координувати. І ви виявите, що ці ж 500 тисяч солдатів будуть набагато ефективнішими. Другий варіант точно не про Росію. Звісно, у Путіна немає часу на серйозну підготовку. Ресурсу для забезпечення також. З тампонами та прокладками замість турнікетів, з іржавими калашами та танками без боєкомплектів – це просто стіна живого м'яса, яку доведеться перемелювати ЗСУ. Тож все, що може виграти президент Росії – це небагато часу, ціною багатьох життів. Путін досі не хоче оголошувати повну мобілізацію, тому що розуміє, це значні політичні втрати. І, відверто кажучи, те, як росіяни проводять мобілізацію, відправляючи на передову ненавчених, дуже старих людей без будь-якої підготовки, це рецепт катастрофи. Катастрофи не лише для гарматного м'яса та їхніх сімей, але й для самого Путіна, який закопує себе усе глибше. Адже сама по собі мобілізація не закриває глобальних прогалин військового управління та взагалі неефективної армійської системи Росії. На це потрібні роки та мільярди рублів. Ми знаємо, що у Росії не лишилося жодного військового підрозділу, який би вони могли витягнути зі своїх резервів. Кожен так чи інакше був атакований і щось втратив. Це стосується також і так званих добровольчих угруповань. Так, завдяки мобілізації у росіян не з'явиться ефективна бойова сила. Але, на жаль, навіть в такому вигляді вона буде призводити до жертв з українського боку. Мобілізація красномовно продемонструвала. Ті, в кого була можливість, одразу ж шкурнули, аж гай шумів. У кого не вистачало грошей, підпалювали військкомати та стріляли у воєнкомів. Більшість росіян готові підтримувати свої імперські комплекси лише з диванів. Ті ж, хто вирішив хоч якось висловити свою незгоду з диктаторським режимом, виступили не проти війни, а проти мобілізації. І це теж показово. Тобто, коли якісь інші росіяни вбивають українців, то Росія вперед. Коли їх самих посилають помирати в Україну, імперська велич кудись безслідно зникає. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів. І напишіть в коментарях, чим може закінчитися ця мобілізація особисто для Путіна. З вами була Катерина Павловська. До зустрічі у «Фактах тижня».